Квітень 2021-го. Між львів'янином Романом та його дівчиною виникає сварка. Роман сильно ображений і хоче помститися. Він викладає інтимні фото своєї дівчини у чат ОСББ, де їх можуть побачити 183 людини. Дівчина йде до поліції, починається розслідування і за кілька місяців суд визнає Романа винним. На перший погляд, справедливість торжествує. Але подивімося, за що чоловік був засуджений. Це 301 стаття Кримінального кодексу України – розповсюдження порнографії. Тобто не психологічне насильство, не порнопомста, про яку ми детальніше говорили у попередньому відео, а розповсюдження порнографії, що, вочевидь, не було основною метою підсудного. Чому так? Бо в Україні, на жаль, немає дієвого механізму захисту жінок від гендерно зумовленого насильства в цифровій сфері. Хоча жінки та дівчата можуть відчувати і нерідко відчувають себе у небезпеці під час спілкування в інтернеті, а також через загрозу постраждати від фізичного, психологічного, економічного і сексуального насильства. Окремо зупинімося на формах психологічного насильства в цифровому середовищі. Це передовсім кібербулінг та сексистська мова ворожнечі. Особливо небезпечними вони стають, коли до цькування приєднуються великі групи людей. Окрім цього, ми говоримо про бодішеймінг, дискримінацію та образи через зовнішність, деднеймінг, звернення до трансгендерної або небінарної особи за іменем, яке вони використовували до переходу, флеймінг, шквал коротких гнівних коментарів або повідомлень, аутинг, оприлюднення інформації про сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність людини без її згоди, тролінг, знущання та висміювання в мережі, і секстинг, інтимні повідомлення або зображення, але в цьому випадку без згоди того, кому їх надсилають. Нещодавне дослідження, проведене Юрфем у співпраці із соціологічною компанією «Фама», показало, що понад 16% респонденток мали досвід небажаного секстингу, а поширення інтимних фото чи відео після розставання зазнали майже 5% опитаних. При цьому у віковій категорії від 16 до 30 років цей показник значно вищий – майже 21%. Звернутися ж по допомогу після такого готові менше третини опитаних. Окрему небезпеку для жінок у цифровому середовищі становить сталкінг, тобто переслідування. Це може бути стеження у чатах та соцмережах, небажане спілкування тощо. І зрештою, цифрове середовище може бути місцем для сексуальних домагань, тобто будь-якої форми небажаної поведінки сексуального характеру, метою або наслідком якої є порушення гідності людини. Це був неповний перелік різновидів цифрового насильства. Його можна продовжувати далі, але важливо розуміти, що будь-які злочинні дії онлайн або із застосуванням інформаційних технологій не є окремою формою насильства. Різниця лише у тому, що чинять їх не, приміром, на вулиці або в квартирі, а в цифрі. Цифрове насильство щодо жінок може і має підпадати під Стамбульську конвенцію. Відповідне рішення ще у 2021 році ухвалив GREVIO – моніторинговий орган, що відповідає за надання експертної оцінки її впроваджень. Це означає, що ті, хто вдаються до цифрового насильства, мають нести за нього покарання, а ті, хто постраждали, ніколи в цьому не винні.